звучить оркестр Бережанської виховної колонії. І не біда, що форма, подарована Тернопільською оркестрою «Волі», трохи не за розміром. Головне – музика. Грають в оркестрі Бережанської виховної колонії засуджені. Відтак навчати доводиться з нуля і швидко, каже керівник. Бо кілька місяців і оркестранти виходять за ґрат на волю. Якщо в школі, наприклад, діти в оркестр попадають, музично підготовлені, які ходять в музичну школу, то тут в цьому питанні якраз навпаки. То діти приходять, які до цього, поки прийшли сюди, не мали ніякого зв'язку з музикою. І приходиться починати все з самого початку. Тобто вивчення нот, необхідних елементів музичної грамоти. Вони помаленьку починаємо вчитися перші звуки дути на духовому інструменті, а тоді вже переходимо до вивчення гам, партій і так далі, і надалі вже творів. Павло в оркестрі грає вже 3 тижні. Подобається мені грати з хлопцями. Хлопці навчають мене далі, щоб, може, на свободі вийду, думаю, буду далі продовжувати грати. Як і Павло, Іван на волі жодного стосунку до музики не мав. Тепер, через півроку у колонії, без гри в оркестрі себе вже не уявляє. Я вам тако скажу, навіть якщо і горло болить, чи губи потискали, я все одно іду граю, тому що я це люблю. Мені це подобається дуже сильно. І я би не сказав, що це примусово. Тут хто хоче, той і грає. Тільки бажання і все. З 2007 року, відколи Зиновій Іванович керує оркестром Бережанської колонії, із неї на волю вихованців, які вже вміють грати на духових інструментах, вийшло стільки, що вистачить не на один оркестр. Так, для себе веду таку невеличку статистику, то там десь в цьому зошиті я собі зазначив вже 49 вихованців, які вийшли звідси вже, я вважаю, таки на певному рівні вишколені, що вже можуть грати десь в оркестрах. Це вже 49 чоловік за той період, поки я тут. Іван дуже прагне вже за 2 місяці умовно достроково звільнитись із Бережанської колонії та грати на трубі, каже, не покине. Не покину, я вже передзвонюся своїми рідними, і вже там мені знайшли інструмент, і буду навчатися далі. Діти, які звільнилися, ряд є таких, які продовжують займатися музикою, а інші, які навіть не продовжують, то дзвонять до мене, спілкуються, і то така зарплата, як така, невідчутна в кишені, але приємна для душі, бо дзвонять і дякують. Дякую вам за це, що ви нас тут навчили, ми зараз собі там пам'ятаємо це і вам. Вдячні за це. То така найбільша вдяка мені.